Продовжуємо роботу в українському кризовому медіа-центрі. Остання наша тема на сьогодні – про презентацію альбому сучасних фронтових пісень «Пісні війни». І в нас в гостях Євген Нищук, міністр культури України, також генерал-майор Олег Грунтковський, начальник головного управління морально-психологічного забезпечення Збройних сил України, Галина Гузьо, автор і координатор соціально-мистецького проєкту «Пісні війни», і також дуже багато людей, які є виконавцями і авторами пісень, Анастасія Приходько, Арсен Мірзоян, Павло Табаков, сестри Тельнюк і ще багато інших. Прошу всіх до слова. Працює? Один? О, працює. Слава Україні! Сердечно вітаю дорогих побратимів, які тут є присутні в цій залі. Вітаю всіх представників засобів масової інформації, колег з мистецького цеху, як ми любимо собі називати. Справді, сьогодні для нас дуже важлива подія, я думаю, бо вона є дуже комплексною, є дуже об'ємною. Дякуючи ініціативі Галини Гузьо і її подруг, її друзів, дякуючи нашим доблесним Збройним силам України, дякуючи багатьом, які впродовж багатьох років усвідомлювали і розуміли, що пісня в часі боротьби має надзвичайно велике значення. Так склалося історично, що пісня звучала і в часи скрути, в часи суму, в часи жалю, і в часи переможні. Вона ж завжди супроводжувала в боротьбі українське лицарство. Я би ще більше сказав, бо з одного боку тут воно звучить, що це презентація пісень, і це, звичайно, мистецька подія, вона дуже важлива. Але я би сказав, що подібний формат дисків або збірки дисків з тими учасниками, з якими вони записані, це є літопис насправді. От він мені навіть чимось нагадує, коли кобзарі колись за часів козацтва ходили, сиділи і описували баладами практично події, які відбуваються в той час. І багато подій історичних переносилися саме через оці балади, через ці пісні-легенди. Бо історію, ви знаєте, різні часи можна спотворити різним баченням, різним трактуванням, а пісня, вона в'їдається в душу. Пісня, вона йде через емоцію, через серце. І її вже не перекрутиш. Так, колись так було, що навіть вірші Сосюри чи ще когось перекручували. Але все одно повернулись до правдивості тих текстів. Тому дуже на часі, коли в часи Майдану народжувалися прямо у вечори, вночі пісні, які надихали в боротьбі, які допомагали вистояти, і які стали символами, зрештою, тих подій. Так само і зараз на сході країни хлопці, які втрачають здоров'я, які жертвують своїм життям, їх завжди супроводжують пісні. Більше того, багато тих, хто воює на передовій, вони самі пишуть ці пісні. Тобто це, щоб ви розуміли, я тут взяв начебто перше слово, посадовець, міністр культури, але щоб ви розуміли, жодної вказівки від будь-якого органу, в тому числі від Міністерства культури, не може бути. А ну там напишіть щось тут, на заказ якоїсь там програми. Все має бути дуже правдиве, дуже щире. І тому дуже важливо, що ті пісні, які справді народилися серед відчуття втрати своїх друзів, втрати своїх рідних, серед того, коли люди втрачають руки, ноги, народжуються пісні. І ці хлопці доносять це в цих живих текстах. І потім, після цього, тут дуже цінний який процес,
що професійні виконавці, яких знають усі вже в Україні, так, які завжди були трошки більше, ніж просто співаками або митцями, вони були носіями правдивої української пісні і історії, зрештою. І тому саме ця частина виконавців якраз підхопила ідею, коли ці тексти, коли ці пісні вони або спільно виконували, або виконували на тексти, які подавали саме ті хлопці, які на передовій. Тому вони називаються «Пісні війни». Тому це літопис, тому це балади, тому це пісні, які практично роблять нашу історію правдивою і залишать її через віки. Тому, звичайно, можливо, це наша така перша спроба, бо вона так трошки йшла в стихійно. І дякуючи нашим колегам з Міністерства Збройних Сил України, Міністерства оборони України, вони заактивували цю історію на цьому етапі. Ми трошки долучилися і фінансово. Ми сьогодні будемо презентувати як сам диск, так і, власне, живий концерт в Українському домі, який живо пам'ятає всі події ще з часів Майдану. Я думаю, що це теж дуже символічне місце. І я думаю, що в подальшому, власне, має багато бути створено для того, щоб донести і щоб ці пісні існували. Більше того, не секрет, що коли я був на День військово-морського флоту у Одесі, а мені там кажуть хлопці з морфлоту, кажуть, слухайте, а давайте, може артисти напишуть якусь нову нам похідну пісню, там піхотинці можуть інші казати, слухайте, а може щось напишуть нового, бо ходимо ще під якісь там старі, ну так трошки їх підробили вже. Так, зараз є історичні маршові, до яких повертаються, стрілецькі, січові пісні, але можуть народжуватися і ті, які зараз є. І вони будуть дуже цінними для наших воїнів. Тому я дуже дякую всім за цю ініціативу, я дякую артистам, я дякую побратимам, які тут, з якими я тут був і під час Майдану, які виходили в складні часи також, хто з гітарою, хто з клавішами, хто з трубою, хто чим міг, і виходили і в ті часи. Це є дуже цінно, і я радий, що цей проект сьогодні ми презентуємо. Дякую. Дякую. Просимо до слова Олега Грунковського. Всім доброго дня. Я радий вітати вас в цьому залі прекрасному. Хочу подякувати, що сьогодні зібралися. Такий великий день для всього українського народу. День Дня волонтера. Це велике свято, яке буде довго і довго жити в наших серцях, буде жити в серцях нашого народу, який показав, не маючи такої потужної сили, як волонтерство, яке показав український народ, Бог знає, як сталася вже наша історія, як вона розвивалася в 2014 році. Ніхто ж не надіявся. Ворог думав, що переможе в нас за 2 тижні і буде вже в Києві. Але волонтери показали, що дух, який був народжений на Майдані, тут недалеко від нас, він допоміг стримати ворога на передових, зумів перемогти, були перемоги. Да, час затягується, не все так складається, як нам би хотілося, але та потужна сила, той потужний поштовх, який дали волонтери в той час, він показав, що українська нація, український народ, він сильний, в нього велика воля і прагнення до своєї свободи. Тому всіх сидячих в цьому залі, основна маса, я вважаю, що це волонтери, особливо творчі волонтери, які віддають свою творчість, свої сили для того, щоб наші воїни перемогли там на передовій. Дякую вам за вашу роботу, за ваше старання, за ваше відношення до людей в погонах, до людей, які сьогодні знаходяться зі зброєю в руках і відстоюють нашу свободу, нашу незалежність. Сьогодні буде прекрасний захід. Я хотів би подякувати в першу чергу організатору Галині Гузьо. Не було б її цієї хрупкої, маленької жіночки, я думаю, що ми б не провели цей захід. І на її прагнення, і на її бачення Міністерство культури, на чолі з міністром культури України Євгеном Миколаївичем, відгукнулося, і ми організували. Я надіюсь, що він прийде дуже чудово, в прекрасній атмосфері. Ця атмосфера вже створюється, ми пройшлися по місцях, якісь на місці, де буде проводитися, я вам скажу відверто. Ну, затишні, домашні
такий захід. Дуже прекрасно. Але про цей захід узнають всі. Чому? Тому що пісні, які будуть виконуватись, вони вже звучать в військових частинах, підрозділах. Ми вже маємо диски, і дуже відгукаються про ці диски так тепло, ніжно ті воїни, які сьогодні воюють, відстоюють нашу свободу, наше мирне життя. Я хочу сказати, що ті пісні, які були народжені на передовій, вони народжені, як вже сказав Ігор Миколаївич, не просто так по наказу, чи по тому, хто ж хоче бачити, але вони народжені в серцях тих людей, які сидять сьогодні в залі, які будуть виступати перед нами. Вони пропущені через їхню свідомість, через їхню любов до всього того, що називається наша Україна, наша ненька, наш народ. Я вдячний вам, що ви такі є, що ваша творчість народжена там, де всередині, в глибині, вона підтримує сьогодні українського солдата, українського воїна на передовій. Український народ непереможний. Він народив і армію непереможну, і перемога буде за нами. Вірте мені, це так і є, так і буде. Сьогодні такий день, в першу чергу, напередодні 26-ї річниці Дня Збройних Сил України. Це для нас велике свято, і ви нас підтримуєте сьогоднішнім заходом. Я хотів би подякувати нашому організатору Галині Гузьо за ту велику роботу, яка проведена, і нагородити грамотою від нашого колективу. Дозвольте вас зробити. В Збройних силах подібні заходи були ще започатковані. Подібні, я не кажу, що такий захід, саме пісні, були започатковані ще в минулому році. Ігор Миколаївич, знову ж таки, повторяюсь, по його словах іду, в минулому році проведений конкурс стройової пісні військових наших частин, бригад. Він такого розмаху, як сьогодні, звичайно, не мав, але, знову ж таки, ті пісні, які були народжені колективами, вони звучать, підтримують наших воїнів. І ми дуже раді, що той початок, який був започаткований в минулому році, він мав своє продовження в цьому році. І знову ж таки, напередодні Дня Збройних Сил України. Тому від командування Збройних Сил, від Генерального штабу, від цього особового складу хочу подякувати за вашу роботу, за ваше відношення до цієї справи. Ну і ми чекаємо вас в наших колективах. Напередодні, знову ж таки, Міністерство культури започаткувало традицію, вона вже не один рік, коли виїжджають творчі колективи і виступають перед нашими воїнами на передовій. Починаючи з завтрашнього дня, на протязі тижня творчі колективи якраз проїдуть. Практично за цей рік Міністерство культури допомогло нам в проведенні десь близько 500 таких заходів. Це із тих тисячі, десь біля тисячі, які були проведені різними колективами. Це і колективами військовими, це і будинки офіцерів. Ну, знову ж таки, творчі люди, вони рядом з воїнами, рядом з тими, які захищають. І ми вас теж причисляємо в наші ряди. Ви теж захищаєте нашу батьківщину, наш український народ. Всім хочу подякувати і з наступаючим святом, з Днем Збройних Сил України. Дякую. Пані Галино, просимо вас до слова. Пані Галино, просимо. Добрий день усім. Дуже трепетно сьогодні і дуже символічно, що наш концерт-презентація проєкту «Пісні війни» відбувається в Києві саме в День волонтера. І саме теж напередодні Дня Збройних Сил України. Дякую всім нашим волонтерам, які за півтори року записали і видали оцей альбом. Жодна творча людина, яка над цим альбомом працювала, не робила це за гроші. Це було зроблено за ідею, це було зроблено за повагу до нашої країни, за любов до неї і за те, щоб якось хоча б на міліметр цими піснями наблизити спільну нашу перемогу. Тому ви всі тут волонтери. Дякую вам, низький уклін, що допомогли це реалізувати. Олег Леонідович, в мене до вас алверди. Ви дали грамоту, а ми з нашою командою проєкту «Пісні війни» сьогодні принесли вам. Тому урочисто, вибачте, не підніму.
Передаємо, даруємо Генштабу сьогодні ще 500 примірників. От в цих трьох ящиках ці 500 примірників компакту «Пісні війни». Дуже вам дякую, що ми першу партію 1000 подарували напередодні Дня захисника України. І практично одразу нам почали надходити відгуки від воїнів, тому ви сумлінно виконали свою частину роботи, донесли наші диски до тих, хто їх потребує, хто їх чує. Дякую вам. Будь ласка, далі розповсюджуйте і співайте ті пісні, поширюйте їх, бо вони насправді надихають і підтримують наших воїнів. Тут сьогодні було кілька разів сказано, що якась там моя наполегливість чи ініціатива призвела до сьогоднішнього концерту. А знаєте, я не скажу, що довелося якось чолом оббивати стіни, проривати. Дуже круто, що відбувається отакий діалог і підтримка між суспільством, між громадськістю, в даному випадку об'єднанням воїнів і співаків, і нашою владою. Тому що сьогоднішній концерт підтримало Міністерство культури України. Пане Євгене, дуже вам дякуємо. Коли ти це розумієш, що є така підтримка, от я думаю, що в кожного з тут присутніх виникає розуміння, що і на тому боці розуміють, що ми робимо спільну справу і дякуємо. Нарешті в Україні починає працювати влада, яка розуміє, для якої країни вона працює. Ще раз дуже дякую всім. І останнє, що хочу сказати, що сьогодні відбудеться унікальний концерт. Максимум учасників, які за півтори року записали CD «Пісні війни», буде на одній сцені, в один вечір, в один час. І я думаю, що кожному буде дуже трепетно виступити перед дуже поважною аудиторією. Переважно в залі будуть воїни. І це будуть пісні вдячності і великої шани, і окліну їм за те, що вони бережуть нам небо, і ми можемо співати. Тому унікальний вечір. Хто зможе, приходьте, слухайте. Слухайте теж, пряма трансляція буде на радіо «Армія FM». Приємно, що це радіо транслюється в зоні бойових дій, тому ми знаємо, що нас сьогодні будуть чути наші воїни. І це гарний теж від нас буде такий подарунок їм до Дня Збройних Сил України. Дякую дуже. Я би хотіла, щоб зараз от в порядку такої живої бесіди вийшли співаки, воїни, всі, кому є щось сказати. Направду, такої кількості творчих людей, які записали цей компакт-диск, в одному місці в один час, не знаю, чи ще буде зібрано. Будь ласка, хто? Настя. Дякую. Добрий вечір усім. Напевно, я почну так свою промову. Жодної нації, жодної країни немає без культури. Немає без історії. Цей проєкт «Пісні війни», я знаю, що він перший. Таких проєктів не було. Галина, я дуже хочу тобі подякувати, тому що дійсно це велика праця, тому що я знаю це як музикант. Що таке зібрати артистів, що таке їх привезти, що таке, щоб всім все сподобалося, щоб всі звучання були, мікрофони, все було. Щоб потім записати цю платівку, випустити її, зробити обкладинку, це дуже дійсно величезний труд. Тому, Галиночка, я тобі хочу сказати, ти великий молодець, я дуже пишаюся тим, що є такі люди, які не здаються, які не зламні, які йдуть і роблять все для того, щоб наша нова історія, яку будуємо ми разом, була почута і всі її бачили і відчували на собі. Тому я хочу подякувати всім волонтерам, люди, які мають велике серце, душу, які плідно кожного дня працюють, допомагають і роблять все від себе, що вони можуть. І, звичайно, нашим військовим, тому що ви наші янголи-охоронці, тому що ви оберігаєте кожного з нас. Ви даруєте нам хвилини щастя, ви даруєте нашим дітям майбутнє. Тому для мене це дуже важливо, і я дуже пишаюся, тому що для мене це велика честь приймати
участь в такому проєкті, як «Пісні війни». Це наша війна, це наша буде перемога, і ці пісні будуть слухати наші діти, онуки, правнуки. Тому це дуже важливо. Я всім дякую. Дякую. Панове, хто бажає взяти слово, прошу, щоб я не запрошувала конкретно всіх поіменно. Якщо хтось хоче сказати з місця, вам незручно вставати, можна і так. Я підійду. Слава Україні! Зібралася ідеологічна диверсійна група і зчинили диверсію. Пане генерале, тут генерал оце. Перепрошую, пане міністре, це перше так, пані Галі, так і положено, як до отця. Ось, товариство, я от, поважну річ кажу, як є. Земля проорана градами, гарматами, гранатами, спушена, і в ту зерну треба кидати зерно, в ту землю. Треба кидати то зерно, щоб воно вже проростало. Аби знов не зайшло яке гібридом, щось не засунуло на наші ґрунти, на наші землі. Тому оці зерна, там скільки там є, ось, і вони підуть туди, в ту землю, ближче. І я вірю, що той гібрид, як бурян, зійде з тої землі, і в тому буде наша, нехай, частина. Не говоримо багато, нічого, стали і зробили. 5. Від себе додам, що оце, що сказано там, як від мене, ну, не дасть мені Євген збрехати, бо кожну ніч і ті ночі, що прийшли на Майдані, я не то говорив, що я пережив. Оце пережито, я хочу це сказати. Не дасть Макс збрехати, бо переорали, а то довше на папері з гітарами, легонько, при флобері, одному така пукавка, що мухи бити. Не було ні зброї, ні загонів, ні БТРів, проїхали все АТО. Це пережито. І тому дуже важливо, я завжди кажу, як виходиш на сцену, звідси неси. Звідси далі, воно, я не знаю, там як артеріями йде сюди. Якщо воно звідси йде сюди, а не звідки, чи ще откуда-то, тоді воно дійде до людей. І тоді ми будемо мати інакшу державу. Тоді будемо інакшого мати громадянина, інакшого чоловіка, який має будувати ту державу. Я йшов на Майдан розбирати каміння, пан Євген казав, де кидати сцени. Ми брали наповняти фляшки, ми йшли ламати. Я кажу, а хто вміє бруківку складати? Зібралося нас 20 чоловік, півсотні. Кажу, хто вміє? Один на 20. Нам треба зробити тепер 19, навпаки, 19, щоб вміло. Один може не вміти, один може співати. Або один буде Галею, або один буде міністром, чи буде генералом. От тоді я вірю, що ми йдемо вперед і так мусимо робити. А це нам поможе. Казали, Ласкава і Київ. Ні? То дві речі в світі, котрі вміють співати і достойно співати. І та Ласкава нині в нас з автоматом, і з гарматою, і з усіма видами зброї. Але то сильніше граду. Ну, а рідну хату я зайшов бігмаєк до хати, слава Богу. І то дуже добре, що ніде ніякий інший палац, а тут, ну, може, то мені таке, може, то моє лічне особисто. Бо зайшов я до хати, і в тій хаті буде сьогодні звучати те, що в мене на серці. Що в нас усіх на серці, що перейшло від нас від 5 до остатнього волоска. Ми це пережили, ми це пройшли і дали на люди. Якщо люди не плюють на плечі, значить нормально, значить воно потрібно. Пане генерале, я вражений, там є психологічна служба, я сьогодні побачив, що не гарматна, не зенітна, а звідси. Бо я переконаний ще раз, поки ми там не переможемо, отой гібрид, доти перемоги не буде. Бетоном можемо залити. А воно все одно буде сидіти, воно з-під бетону пролізе отаку. І тому це треба нам там переламати. І це один з методів. Легонько. Я був, Макс свідок. 90 чоловік в залі, 10 чоловік наших, 80 їхніх. Співаємо, я не пам'ятаю, що. Після залу вже виходимо, половина, можна курити, йти спокійно на перекур. До того йшли смо боком, обходили, бо не знати, чим міг закінчитися. Якесь там, не пам'ятаю, Новошахтьорівка чи щось. Тобто оце має силу, я переконався. Ну а що тут говорити? Перше було слово, ні? І з тим словом. Я найбільше прошу вас всіх, як ідеологічно-диверсійну групу, от нашу тут, що зібралася, аби воно йшло щиро, аби воно дійшло, воно має бути звідси. І тому я вам дякую за те, що воно пішло звідси, власне, від серця і від всієї душі. А концерт, Галю, не переживай, все буде файно.
Євген має добру карму. Він як прийде, де він не є, сюди все на фарт добре вдається. Дякую всім. Дякуємо. Панове, з учасників АТО, з виконавців, хто ще бажає взяти слово, прошу. Слава нації, боєць Добробату ОУН, друг Шульц. Вже згадував про ці речі, які зараз хочу сказати у Львові, але, думаю, вони тут не менш важливі. Наш проект, проект Галини і всіх, хто до нього долучився, в першу чергу, скажімо, бореться з повною русифікацією нашого інформаційного простору. Тобто ми можемо побачити, що на телебаченні, на радіо, за виключенням деяких там радіохвиль, ми всюди маємо оцю русифіковану музику. Тобто не йдеться навіть про те, щоб ми десь бачили по телебаченню, щоб співалися пісні про війну, яка йде і сьогодні. Тобто вона є в нас в країні, вона не десь там далеко. І проблема ще полягає в тому, що навіть в військовому середовищі, в сучасній україно-російській війні, багато хлопців послуговуються піснями радянського зразка, тобто які використовувались в якихось старих радянських кампаніях, можливо, вони видозмінені на сьогодні, але які не мають, знову ж таки, жодного відношення до нашої сьогодні війни з сепаратистами і з росіянами. Власне, цей проект – це перший, скажімо, такий величезний крок до українізації музичного простору не лише в сфері мілітарній, а тобто і в усіх цивільних сферах. Ми будемо подавати приклад і іншим виконавцям переходити на рідну мову. Ну і так, коротко завершуючи, погоджуюсь з Зенеком, з побратимом, в тому, що іде ідеологічна боротьба. І говорити про перемогу на фронті або з місцевими, з внутрішніми бюрократами і окупантами, ми зможемо говорити не тоді, коли в нас у Львові чи в Києві гратиме рюмка водки на столі, а тоді, коли дорога на схід звучатиме в Москві. Для всіх, для всього світу. Слава Україні! Ще хтось бажає взяти слово? Якщо вже ніхто, тоді бажаємо всім вдалого саундчеку, а якщо саундчек вже був, то вдалого виступу. І, користуючись нагодою, привітаю усіх учасників АТО, які сидять тут в залі, а ще всіх їх побратимів із Днем захисника.